Мир вашому дому. Я Олег Мальований. Вітаю вас на своєму каналі. І хочу з вами для вас сьогодні протестувати такий простенький мікрофон Boya BY-M1. Я недавно знімав, як що він справді працює з Xiaomi Redmi Note 8 Pro. І зараз ми на цьому телефоні протестуємо, як він працює, чи варто його брати, як він пише звук. Зараз я говорю прямо на телефон, без мікрофону, і я відійду на тих 6 метрів, яких дозволяє кабель. І зараз включаємо цей мікрофон. А оце я говорю вже з мікрофоном. Яка різниця вам є відчутно? Робіть собі висновки. Чи варто його купляти, чи ні. Всього вам найкращого. Будьте ще здоровші.